Він буде поруч у хвилини горя. Він буде поруч у часи тяжкі. Він скаже слово, розійдеться море. Він скаже слово, втихнуть всі вітри. Ти добре знаєш, як ти захитався. Ти пам'ятаєш місце та й час. Та як би не було, ти не здавайся, бо Бог так сильно любить усіх нас. Бог піднімає тих, хто на колінах, хто стомлений, знеможений, упав. Зневіреним дає підтримку і силу, і втіху всім засмученим серцям. Він любить тих, хто у палкій молитві розказує йому все, як є, про те, що вже стомився у нелегкій битві, про те, як ворог безпощадно б'є. І ти йому не бійся розказати про всі свої печалі і жалі, бо він спішить тобі допомагати ще від початку створення землі. Він пам'ятає про свою дитину. Він знає, як душа твоя болить з тобою поруч у тяжку хвилину, з тобою поруч у щасливу мить. Завжди з тобою руки твого батька, який тримає лагідно тебе. Тому хай зникне серце вся тривога, бо він є поруч, він завжди проведе. Прошу тебе, ти тільки не здавайся, і коли ворог гне аж до землі, ще нижче перед Богом ти схиляйся. Він захистить в нерівній боротьбі. Твій ворог не здолає твою душу, бо поруч той, хто за її вмирав, хто смерть прийняв. Там, на горі Голгофі, хто тобі вічність і спасіння дав. Не бійся того, що тебе лякає. Скоріше на Голгофу подивись. Там, на хресті, Господь твій помирає, щоб міг ти не боятись горі й сліз. Він поруч є, і він не залишає, тож не здавайся, а вперед іди. Коли ти серцем зовсім знемагаєш, поглянь скоріше на свої сліди. Ти скажеш, бачу одну пару, а все тому, що ти є на руках. Твій Бог несе тебе на мову на хмарах, щоб ти співав із ним у небесах. Іди вперед, і не треба сумніватись, бо той, хто йде з тобою по життю, не дасть тобі від вітру захиститись, а в бурі сам собою захистить. Усе пройде, і ти його побачиш, яким він є у славі в небесах. Хай Бог тобі дасть лиш вірним залишатись. Благословляю іменем Христа. Амінь.